Пані Людмила прийшла на відкриття виставки Олега Мінгальова. Жінка говорить, з творчістю художника знайома давно. Я знаю його роботи в частних зібраннях, я знаю його, в общем-то, родственні зв'язки, дружеські. І у мене він вдома був з візитом на обіді. Червоною ниткою через цю виставку Олега Мінгальова проходить поняття наративізму. Художник пояснює, нині цей рух у світовій науці стає дедалі популярнішим. Вчені зараз вже не пытаются утверждать, что есть одна истина. Истин может быть много. С точки зрения интерпретаций великого знания, да, которое, увы, человеку недоступно. Художник не мислить кількістю картин, він мислить серіями, розповідає Олег Мінгальов. На цій виставці представлені навіть декілька серій, які експонувалися в художньому салоні 40 років тому. Нинішня виставка має назву «Дух Фауста», оскільки кожен митець має бути свого роду експериментатором та новатором. Ну, от художник, он в даному случае, почему дух Фауста, он так же, как ученый, является экспериментатором и первооткрывателем. Если он таковым не является, он не художник, с моей точки зрения. Перед відкриттям виставки митець роздає каталоги з особистим автографом. Людмила Саприкіна просить художника підписати не лише для себе, а й для київських друзів. Одно в історичну бібліотеку в Лавру, хорошо. А одно в отдел искусств библиотеки Вернадского. Прекрасно, хорошо. Ну так, я же знаю. Вам подписать? Ну, обязательно, да. Роботи Олега Мінгальова експонувалися не лише в Україні, а й за кордоном. У приватних галереях Франції, Голландії, Німеччини, Англії та Росії.